Вітаю! Суспільне Миколаїв представляє ексклюзивне інтерв'ю. Сьогодні наш гість – начальник управління охорони здоров'я Миколаївської обласної державної адміністрації Максим Безносенко. Максим Петрович, я вас вітаю. Доброго дня. Радий вас бачити. Скажіть, будь ласка, наскільки швидко в умовах воєнного часу вдалося переформувати заклади охорони здоров'я області? Ну, скажімо так, заклади охорони здоров'я завжди були готові до прийому поранених. Найбільший досвід стосовно вогнепальних поранень чи осколкових поранень був і є у лікарні швидкої медичної допомоги. Тому що і вогнепальне поранення, і в мирний час направлялися на лікування до лікарні швидкої медичної допомоги. А переформатувались за одну ніч, коли За одну ніч, коли прилетіли ці ракети, коли роздались вибухи, і всі зрозуміли, що те, чого ми боялись, таки настало. Тому всі лікарні зараз працюють не тільки на цивільних, а і на прийом військових і поранених цивільних від вибухів. Ось ви сказали, що лікарня швидкої медичної допомоги завжди була готова для прийому поранених. Втім, решта... Вони ж не були готові до цього, але, як ви сказали, за одну ніч переформувались. Як це вдалося? Дивіться, у них був менший досвід в лікуванні вогнепальних поранень, ніж в лікарні швидкої медичної допомоги. Але і хірурги, і анестезіологи, і травматологи є і в інших лікарнях, і вони мають досвід лікування як первичної хірургічної обробки рани, так і якихось травм при надзвичайних ситуаціях, при обрушеннях будівель, при автомобільних аваріях. Тому досвід є. В перші тижні, коли поступали поранені, наші лікарі набрались того досвіду, якщо це були молоді лікарі, і зараз досвід, який є у наших лікарів, йому позаздрять інші країни, навіть військові лікарі. Максиме Петровичу, на вашу думку, які були найкритичніші дні під час війни? Для медиків, я маю на увазі. Для медиків найкритичніше, я б сказав, що, ну, по-перше, це психоемоціональне, це перший день, коли почалась війна, тому що ніхто не хотів в це вірити. І я би виділив два дні, це коли у нас були вуличні бої, коли в лікарню швидкої медичної допомоги було доставлено за одну годину близько 70 поранених. І те, що ми зробили прийомне відділення з заїздом на дві автівки, і ви бачили кадри, як автівка під'їжджає, забирають пораненого, наступно під'їжджає. Це було дуже вчасно, і я розмовляв з головним лікарем. Ну, якби ми не зробили цього відділення, то, можливо, якісь солдати могли би і загинути. І другий день – це тоді, коли був обстріл з системою «Смерч», «Град», я не розбираюсь в цьому, площаді перемоги та наших лікарень. Це обласна дитяча, онкологія і станція екстреної медичної допомоги. Тоді було за 5 хвилин 66 і 67 поранених, але їх вже розвезли по всім лікарням для того, щоб зменшити навантаження на швидку допомогу. Надходження поранених може статися у будь-яку мить, і кількість їх зовсім невідома. Чи готові наші медичні заклади до навантаженості і для того, щоб дуже швидко надавати їм допомогу? Чи є у повному обсязі кров і таке інше? І кров, і медикаменти є в повному обсязі. Але якщо в мирний час у нас в лікарнях, які не надають ургентну медичну допомогу, була тільки одна бригада, яка чергувала на ніч, то зараз ці бригади вони посилені. Обов'язково в бригаді, яка чергує, повинен бути хірург чи травматолог. І всі медики готові приймати хворих і готові лікувати наших громадян. Незважаючи на те, чи це велика кількість, чи ні? Ну, в кожній лікарні є своя потужність. Так, якщо... Тобто є взаємодія між лікарнями, так? Звісно, є взаємодія, є диспетчер екстреної медичної допомоги, який, коли приїжджає і бачить пораненого, ніяк не перейду від пацієнтів до поранених, бачить пацієнта, яка у нього травма, чи це травма кінцівки, чи це травма черевної порожнини, чи це травма грудної порожнини, то він вже звертається на пульт і йому кажуть, яка лікарня готова прийняти, і туди везуть. Якщо привозять військові поранені без бригади екстреної медичної допомоги, то в лікарні швидкої допомоги відбувається сортування цих пацієнтів. Якщо вони можуть оказати допомогу і у них вільні операційні, то вони оперують. Якщо там потребує якоїсь, наприклад, мікрохірургічної операції, то вони перевозять там четверту лікарню, онкологічний диспансер, обласну лікарню. Тобто ми взаємодіємо як єдиний організм для того, щоб не було перенавантаження лікарні і ці ранені не чекали своєї операції. Операцію треба робити вчасно. Це залог на успіх. Тобто не можна говорити, що, наприклад, швидка медична допомога, лікарня швидкої медичної допомоги, вона зазнає найбільшої завантаженості, так? Вона найбільш завантажена серед усіх, це моя думка, але також приймає навантаження і третя міська лікарня, і п'ята міська лікарня, в залежності від того, звідки везуть хворого, і яка лікарня ближче, туди хворого і повезуть, для того, щоб раніше надати медичну допомогу. І я вважаю, що за останній час найбільше завантаження в нашій Баштанській лікарні, тому що вона ближче до зони конфлікту, і туди везуть дуже велику кількість поранених. А чи вистачає в Баштанської лікарні лікарів, обладнання, крові? Вистачає і лікарів, і обладнання, і крові. Ми намагалися збільшити потужність цієї лікарні шляхом, скажімо так, командирування туди хірургів чи травматологів, але на теперішній час вони справляються з тим навантаженням, незважаючи на те, що туди часть лікарні була розрушена. Максим Петрович, ви вже сказали, що медичні заклади області і міста підверглись обстрілам і зазнали пошкоджень. Так, 11 березня обласний онкологічний диспансер, офтальмологія, 4 квітня обласна дитяча лікарня, 19 квітня частково зруйнована будівля комунального неприбуткового підприємства «Баштанська багатопрофільна лікарня» тощо. Скажіть, будь ласка, так. Я б додав, що ви не перерахували всі лікарні, тому що було ще саме перше, яка постраждала, це була третя міська лікарня. Потім, я пам'ятаю, як бомба прилетіла до п'ятої міської лікарні, у яких на утро було вибито більше 300 вікон та дверей. Також за один день, коли... Ви сказали, обласна дитяча, ще було прильоти до центру екстреної медичної допомоги, де зірвалася та граната біля машини нової швидкої допомоги. Також був обстріляний обласна клінічна лікарня, обласний будинок дитини і лабораторний центр. Це було за один день, вони як відпрацювали по всім лікарняним закладам. Тобто можна сказати, що всі медичні заклади міста підверглись обстрілам? Так, майже всі. А чи визначено обсяг збитків медичної інфраструктури? Дивіться, ми ці збитки фіксуємо. Ми їх передаємо до Міністерства охорони здоров'я. По кожному пошкодженню складаються акти і вже... З часом ми будемо обраховувати, яка шкода була заподіяна нашим лікарням в фінансовому еквіваленті. Поки ми можемо сказати кількості окон, розрушених стінах чи потрощеному обладнанню. А більш ретельно вже це потім? Більш ретельно це пізніше, тому що поки на це немає можливості і прорахувати, і поки що ми тільки фіксуємо. Скажіть, будь ласка, Максим Петрович, яка благодійна допомога надається і була надана за 70 днів війни саме медичним закладам? Ну, я б розділив цю благодійну допомогу на різні рівні. Так, давайте. Дивіться, коли у нас були повреждені вікна, то наші миколаївці, вони відгукнулись, приїхали, хто ще міг, і Червоний хрест, і інші організації, вони закривали ці окна, вони брали ці листи, там ДСП, фанера, і допомагали. Також наші миколаївці допомагають не тільки там ліками, якимись грошима, а й перевозкою пацієнтів між лікарнями і доставкою. Самі везуть, так? І самі везуть. Це одне. Також вони годують медичних працівників, які на Снігері. Волонтери? Волонтери годують. Хоча зараз кількість ранених і хворих зменшилось, і навантаження не таке, як було в мирний час, але це дуже приємно. А волонтери, які є вже інших типів, це і місцеві громадські організації, це і міжнародні організації. Ми отримували різну допомогу, і медикаменти, і медичне обладнання, і швидкі допомоги. Продовжуємо їх отримувати. Також ми передаємо частину тої благодійної допомоги до мешканців Херсонської області, якщо є така можливість. І інше ще від допомоги – це коли до нас звертаються представники, лікарі з інших держав. У нас працювали лікарі, бригада лікарів з Америки, у нас працювали французи, є парамедики, які хочуть допомогти, є інші організації, про які я зараз навіть, може, не пам'ятаю, але це були як руки, які допомагали. Ви сказали, що були, а зараз залишаються ще, знаєте, міжнародні лікарі? Так. Є не попит, є пропозиція о тому, що вони хочуть приїхати сюди попрацювати, але за ці дні я розмовляв із Віктором Кириловичем Ляшко, і ми обговорювали стосовно іноземних лікарів, і вони попрацювали в Миколаївській області, в Одеській, в Луганській, в Донецькій, в Запорізькій. І вони оцінили наш професіоналізм наших хірургів, наших анестезіологів, наших медичних працівників і сказали, що на теперішній час їм немає такої роботи, на яку вони надіялись. Вони приїжджають люди, які мають досвід військових дій в там Лівії, Сирії, Афганістані, але у нас не зруйнована інфраструктура. Вони звикли працювати в пустелі, де немає лікарні, тому вони там приїхали до пораненого, його там кудись відвезли в палатки, прооперували. Але у нас є лікарні, всі лікарні працюють. У нас є біля 80 машин швидкої медичної допомоги з медичними працівниками. І тому ці там одна-дві машини, вони просто не мають такої точки приложення для того, щоб загрузити їх повністю. Тобто наші лікарі впоруються? Наші лікарі показали себе дуже з високого рівня. Максим Петрович, а скажіть, будь ласка, як працюють медичні працівники і взагалі медичні заклади на окупованих територіях? Чи є з ними зв'язок? Як ви з ними зв'язуєтесь? Чи потребують вони якоїсь допомоги? Ви, якщо розмовляти про Миколаївську область, то це Снігерівська лікарня. Я іноді отримую з ними зв'язок, там раз в неділю, там в тиждень чи там два рази в тиждень, але у них є проблема з інтернет-з'єднанням і з мобільним зв'язком, тому бути на постійному зв'язку немає можливості. Але ми передаємо, якщо орки пропускають наші гуманітарні грузи, то ми передаємо туди медикаменти. Я знаю, що лікарня працює, і я знаю, що вона виплатила заробітну плату за квітень місяць. У гривнях? У гривнях. Вона була начислена. А чи виникають сьогодні проблеми із забезпеченням медичними кадрами? Так, є проблеми з медичними кадрами, як ви розумієте, що виїжджає багато і середнього медичного персоналу, і лікарів. В більшості це жінки, які хвилюються за своє життя і своїх дітей, але я там за день буваю в двох-трьох лікарнях, і ні одна лікарня не скоротила своєї діяльності. Якщо там під час військового стану ми там не планували там планові операції спочатку чи якісь планову госпіталізацію, то ці лікарні були переформатовані на лікування тих тимчасово переміщених осіб, які потребують медичної допомоги. Тобто всі лікарні працюють, навіть наша любима водолічебниця працює, хоча не працювала якесь з початку війни майже 3 неділі, але зараз працюють. Максим Бутирович, а у фахівцях яких спеціальностей зараз дуже не вистачає? Ви знаєте, війна збільшує кількість хірургічної, травматологічної, нейрохірургічної патології. Але інші хвороби нікуди не діваються, а іноді, наоборот, загострюються. Війна все-таки приводить до кишечних інфекцій, до респіраторних інфекцій. Да, у нас різко знизився рівень захворюваності на COVID-19, але він є. От за вчорашній день було 67 нових випадків ковіду, тому всі працівники нужні, вони обов'язково повинні працювати, але збільшилась кількість – це травматологічна патологія, це хірургічні операції на м'яких тканях, на брюшної, черевної порожнині та таракальної. І нейрохірургічні, тому що осколки попадають. А щодо пацієнтів з важкими діагнозами, чи вдалося вам евакуювати дітей онкохворих? Чи вони перебувають все одне у дитячій обласній лікарні? Ще на початку війни у нас було багато нарад з МОЗом, і так як ми були ще тоді прифронтовими, то ми евакуювали, по-моєму, 8 дітей на онкологічні захворювання. Багато людей приймало участь в цьому. І зараз є програми, ми можемо відправляти цих людей через Міністерство охорони здоров'я для лікування за кордон разом з батьками. Також онкологічна патологія, яка там недолікована, в результаті війни чи був перерив, чи потребує дуже складної операції, ми можемо відправляти їх там до Одеси, а далі на потягу медичному відправляти за лікування за кордоном. Скажу, що за період війни навіть один мешканець Миколаєва отримав трансплантацію нирки. Навіть так. А скажіть, будь ласка, як забезпечується лікування хворих на гемодіалізі? Ви ж не залишили без уваги цих хворих? Гемодіаліз працює. Спочатку війни, коли були бойові дії біля Києва, у нас була прям спецоперація стосовно доставки сюди розходних матеріалів для гемодіалізу, але вони доставлені, вони працюють. Ми евакуювали 18 людей, які отримували діаліз в Баштанській лікарні, за 2 неділі до того, як туди прилетіла ракета, до Кропивницького, і далі вони там розподілилися. А так все працюють, навіть незважаючи на проблеми з водою. На проблеми з водою. Дуже велика проблема, звичайно. А як відбувається забезпечення інсуліном? У нас була проблема з початку війни. Ви пам'ятаєте, коли він закінчився, інсулін і альтероксин. Тоді ми, по-перше, у нас є декілька істочників джерел постачання медикаментів. Це волонтери, це держзакупівля і це закупівля через аптечну сіть. Тоді не було і в аптечної сіті, тому наші мешканці не могли купити. Спочатку допомогли волонтери, а потім була держзакупівля великої кількості інсуліна. І, як ви бачите, в теперішній час такого питання з інсуліном чи альтероксином немає. Так що на теперішній час все є, є запаси. Будемо жити далі. Щодо сімейних лікарів, ви сказали, що дуже багато лікарів все ж таки залишають країну, і більшість з них жінок. Сімейні лікарі – це більшість жінок. Як тут? Які справи? Ну, не всі залишають Україну, всі лікарні працюють. Але не вистачає сьогодні сімейних лікарів? Якщо сімейний лікар виїхав, да, чи він знаходиться в зв'язку, то той пацієнт, який заключив з ним договор, він може звернутися до адміністрації лікарні, і будь-який сімейний лікар, який є в наявності, буде виконувати його функції. А середнього медичного персоналу вистачає? Ну, нам завжди не вистачало середнього медичного персоналу, тому що це саме персонал, на який лікує більше іноді навіть, чим доктора. Тому що доктора там зробили операцію, назначили лікування, а інша робота лежить на ньому. Так, виїжджають люди, але вже є хвиля тих людей, які виїхали, посиділи на Західній Україні, що там немає їм що робити, і повернулись назад. Коли є обстріл міста, то на слідуючий день там звільняється 5-6 сестричок, але через 2-3 неділі вони повертаються. І ще одне, у нас зменшилась кількість самих пацієнтів, тому в тих лікарнях, які працюють, ми пооб'єднали відділення, і не треба держати пост з 3 медсестрами раді 1-2 пацієнтів, які лежать в цьому відділенні. Тому ми укрупнили відділення, і це потребує чуть менше медичного персоналу. Спасибі вам. Це було ексклюзивне інтерв'ю. І нашим гостем був начальник управління охорони здоров'я Миколаївської обласної державної адміністрації Максим Безносенко. На все добре.